Вітаю вас, шановні глядачі. Ми прямуємо до Ужгородського замку, але на декілька хвилин зупинимось біля цього собору. Це Хрестово-Воздвиженський собор Греко-католицької церкви. Знаходиться він поруч з музеєм, поруч з замком, тому варто зупинитися і подивитися на нього. Дуже красива споруда і поруч невеличкий сквер Марії Терези. Ось якраз пам'ятник, точніше скульптурна композиція Марії Терези. Я спробую так трохи детальніше показати її. А тепер як виглядає сам собор. Було б дуже цікаво піднятися на дзвіницю, подивитися зверху. От я не знаю, чи є такі екскурсії, тож може хтось напише в коментарях, можливо це чи ні. Але б було дуже цікаво подивитися з висоти пташиного польоту на місто. Трохи ми побачимо із замку. Я вирішив ще зайти на територію. Але вона не дуже велика. І так, щоб для туристів там було, такого і нема. Отже, ми подивились тут трошки, і основна мета – Ужгородський замок. Він в гарному стані. Ще в 1947 році він отримав статус музею, тобто за ним доглядали, і, звісно, реконструювали, ремонтували, тому він і зберігся в гарному стані. Що єдине в цьому музеї, що тут вхідний квиток є, а в інші музеї, які знаходяться на території, треба купувати додатково. Переходимо по містку через рів і заходимо у ворота. Територія тут не дуже велика, але вхожена. Скульптури, які ви тут бачите, вони не були спочатку. Це їх вже встановили сюди, коли замок відігравав роль музею. Територія дуже зелена, охайна. Я думаю, що моє відео вам дасть змогу оцінити усе це. Єдине, що ми вже всередині багато не ходили по музеях, бо це б зайняло багато часу. На мою думку, кожен музей треба показувати окремо. Скульптури, я вже казав, були сюди перенесені з інших місць. А тут колись була церква, але з радянських часів її зруйнували. Тут додатковий рів. Якщо ворог проникав усередину за ці стіни, його зустрічали нові. А ось ця стежка
веде до оглядового майданчику. А ось це Турул, міфічний птах. Але його сюди привезли вже без постаменту та без меча. Оце залишки церкви. І ось ми піднялись на оглядовий майданчик. Відкриваються дуже гарні краєвиди і на саме місто. А ще ми звідси побачили Невицький замок. Саме місто трошки закривають дерева. Ось Невицький замок було видно дуже гарно. Бачите його? І, звісно, зайдемо всередину. Стежки зроблені в замку зручно. Це серце замку. Я не знаю, як вірно назвати, може це і палац. Але крім палацу він ще виконував і фортифікаційні цілі. Ось які тут товсті стіни. Кудись ведуть ходи всередині. Нагадую, що використовувався замок як музей. Зараз тут всередині теж багато музеїв, але ми спустимося тільки в катакомби, чи як вони там по-іншому називаються, підземелля. Всередині невеличкий дворик, але в ньому є ось такий колодязь. Глибина цього колодця десь 40 метрів. Якщо ви бачили, то ще там є вода. При бажанні можна дістати. Це пам'ятники колишнім власникам замку. Деякий час вони володіли їм. І спускаємось в каземати. Праворуч є зала. Ми заходимо всередину, і тут невеличкий музей. Макети, як виглядав замок раніше. Цьому замку близько 500 років, але коли він був ще дерев'яним, то ще було багато раніше. Трохи не вистачає тут в підземеллі освітлення. І наступна зала, ми попадаємо в середньовіччя. Ця частина казематів, тут вхід за додаткову плату. Я казав, що в кожен музей доводиться додаткова плата. Це вже політика адміністрації. Може так воно і краще, може для людей доступніше. Хто хоче просто подивитися замок,
щоб не витрачатися на зайве. Це фотографії ще зі Словаччини, зі словацьких музеїв. Ось ми тут в підземеллі, тому хочу сказати ще таке, що ходять байки, що тут є привид жінки в білому. Хто хоче вірить, хто не хоче, хай не вірить. Але люди розповідають. Так що можливо усе. А це ми йдемо по казематам, куди вільний доступ, безкоштовно. І звідси є вихід на інший бік замку. Подивилися підземелля і виходимо на сонце. Це ми з іншого боку замку. Тут ось трохи розвалено все. Але там теж, мабуть, дуже гарні панорами були б. І добре можна побачити ці дві верхівки собору. Завершуємо нашу екскурсію. Підписуйтесь на наш канал, пишіть в коментарях все, що думаєте, та мандруйте разом з нами.